питання пересування містом на колесах розглядали й велолюбителі Кропивницького ще у 2020 році. Хотіли у рамках громадського бюджету прокласти 12-кілометрову велосипедну доріжку. На той момент вартість її складала понад 1,5 мільйон гривень. Проєкт приміг, втім міська рада його не профінансувала. Відповідно, питання безбар'єрності залишається відкритим. Наше місто одне з найнезручніших для пересування на велосипеді. Окрім того, що немає велодоріжок в місті, ще й дуже погана ситуація з дорожнім покриттям для автомобілів. От, принаймні, знову ж таки, від центру і туди, Попова Жадова, на машині складно пересуватися, вже не говорячи про велосипеди. Тому в нас інфраструктура не сприяє розвитку велоруху в нашому місті. Нещодавно у нашому місті з'явився прокат самокатів. Керувати ним необхідно через спеціальний додаток. Користуються двоколісними переважно молодь. До самокатів Кропивницький готовий, говорить власник компанії прокату Олександр Кириченко. Помітили таку тенденцію, що в Кропивницькому не розвинута абсолютно ця сфера, але інфраструктура, в принципі, дозволяє її там розвивати. Бачимо багато позитиву в попиті, людям це подобається. Більше того, так як в вашому місці це є новинкою, то місцеві самі репостять нашу діяльність, знімають там круті відео, огляди і завантажують їх в соціальні мережі. У нашому місті є дві велодоріжки – на Полтавській та Жадова. Велосипедисти констатують, цього замало. Кропивничанин Максим Балик вже 2 роки їздить на ровері. Обрав його як корисну та економну альтернативу авто. Від катання містом чоловік теж не в захваті. Користуватися любим транспортом, будь це велосипед, самокат чи навіть мама, яка буде їхати з коляскою, фактично неможливо через те, що завищені бордюри або ще щось, і постійно потрібно сходити, спішуватись, переходити дорогу або конкурувати з пішоходами чи так само конкурувати з машинами під час свого руху. Тобто такого, щоб ти був постійно сам як велосипедист або як мінімум трошки більш убезпечений. Такого напрямку, напевно, і немає. Небезпека на дорогах дійсно є. Це підтверджує патрульна поліція. За інформацією, у 2022 році на дорогах Кіровоградщини зареєстровано 32 ДТП за участі велосипедистів, у яких 20 отримали травми, а 6 загинули. Взірцем велокультури є країни Західної Європи та Сполучені Штати. Відокремлені велодоріжки, міські велосипедні парковки та велобульвари. Нам залишається брати приклад та сподіватися, що після перемоги ця ланка обов'язково розвиватиметься. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.